Втомлений, але задоволений. 15-річний Ігор Адамчук зумів зробити те, чого ніхто не чекав. Привіз Ужгород золоту медаль дитячої олімпіади. Збірна Ужгорода бере участь в цих іграх щорічно з 1988 року. А ось медалі найвищої проби ужгородські спортсмени востаннє виборювали 3 роки тому. Цьогоріч успіх повторили. Для дзюдоїста особливо олімпійська медаль – це як найвищий титул поки зараз тут, і, як на мене, дитячі олімпійські ігри – це просто велика перемога. Чемпіон щойно повернувся і вже знову на татамі. Продовжує тренування і демонструє прийоми, завдяки яким виграв. Саме з дзюдо збірна Ужгорода здобула всі нагороди. Одне золото, одне срібло та 2 бронзи. Хлопці кажуть, могли замахнутися і на кращий результат. Можна було краще відбороти. Ну, загалом так. Трошки більше опиту, ну, досвіду боротьби і трошки фізично сильніше було. На дитячих іграх Ужгород був єдиним містом з України. На турнір в Голландію приїхали представники 36 країн світу з більше 80 міст. Команда Закарпатського обласного центру була представлена в 4 видах спорту – дзюдо, легкій атлетиці, плаванні та тенісі. У останніх теж непогані результати. 12-річна Тетяна Дичка зупинилася за крок від медалі, стала 4-ю. Але і це, кажуть тренери, успіх. Змагання – це завжди перемога, і тому будь-яка медаль – це важливо як для команди, так і якщо для команди, то й для міста. Не так часто Ужгород привозить медалі з дитячих ігор, але, в принципі, це показник як для такого маленького міста. Наступні ігри пройдуть через рік в Тайвані. Аби повторити успіх, треба вже шукати кошти. Квиток туди коштуватиме 1000 євро. Тому за наступні медалі, швидше за все, наші спортсмени поборються ще за 2 роки, коли дитячу олімпіаду знову повернуть в Європу.